У Мукачівському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі умисного вбивства Михайла Глеби. На порядку денному питання обрання запобіжного заходу для обвинуваченого. На даний час судом, як і про обрання запобіжного заходу, як і про продовження, належно оцінено ризики, які були наявні, вони на даний час продовжують існувати. Підстав для зміни запобіжного заходу на більш м'які немає, оскільки жоден із них не зможе забезпечити в повній мірі запобігти ризикам, які визначені Кримінально-процесуальним кодексом України. Крім того, з огляду на те, що Бішко обвинувачується у вчиненні злочину, який спричинив загибель людини, то відповідно до положень з частини 4 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України доцільно не визначати розмір застави при обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Адвокати сторони потерпілої наголосили на можливих ризиках у разі звільнення обвинуваченого з під варти. Неодноразово від Бішка лунали погрози від потерпілої. Потерпіла дійсно переживає за своє життя та здоров'я. Втративши єдиного сина, вона залишилася одна єдина. Родичів в неї поступки нікого немає і вона дійсно переживає за своє життя. Ми вважаємо, що дане клопотання є обґрунтованим та підлягає задоволенню. Без визначення розміру застави. Адвокат обвинуваченого стверджував, що немає жодних законних підстав, доказів, продовження тримання в місцях позбавлення волі свого підопічного. Тому клопотав про призначення домашнього арешту або звільнення під заставу. Щодо Бішка Едгара Андрійовича, стримання під вартою на більш м'який, на особисте зобов'язання або домашній арешт з носінням електронного засобу контролю. Або на заставу. Ваша честь, таке рішення суду було би і гуманним, і справедливим. Також апелював тим, що докази, надані слідчою групою, недостовірні та в повній мірі не доводять вину його підзахисного. Також адвокат зазначив, що обвинувачений йшов на співпрацю зі слідством. Зараз судове засідання під час розгляду справи не пролунало від Бішка жодної погрози на адресу потерпілої. А крім того, Бішко з самого початку попросив вибачення за таку подію, яка його не стосувалася взагалі, і висказав співчуття матері загиблого товариша, того не знав. Тому інформація надана зараз представнику потерпілої. Колегія суддів вирушила до нарадчої кімнати та спільним рішенням продовжила обвинуваченому строк тримання під вартою на 60 днів без можливості внесення застави. Продовжити міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Бішка Едгара Андрійовича строком на 60 днів, тобто до 21 жовтня 2024 року включно, задовольнивши клопотання прокурора Мукачівської окружної прокуратури Красноголовець. Задоволені клопотання адвоката Дименко про зміну запобіжного заходу стримання під вартою на особисте зобов'язання або домашній арешт носінням засобу електронного контролю або заставу відмовити. Ухвала може бути оскаржена Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Дату наступного засідання оприлюднять згодом.